Події, факти, коментарі. Чим відзначився цей тиждень? Вже зараз у ЧСН постфактум. Дякую, що з нами. На Черкащині руйнується захисна дамба на річці Тясмин. За 60 років експлуатації вона просіла, подекуди конструкцію навіть вкрили тріщини. Відтак аварійно небезпечним став і міст через Тясмин. Після перевірки з'ясувалося, що ситуація ще гірша, ніж очікували. Споруда осіла на півметра. Це загрожує роботі насосної станції. Розлогіше Яна Лимаренко. 15 хвилин сім надпотужних насосів відкачують воду із Тясмина. Навесні їх вмикають майже щодня, щоб знизити рівень води. Туди насосний агрегат може перекачувати в секунду 15 метрів кубічних в секунду води. Тобто 15 тисяч літрів в секунду перекачує. Загальна продуктивність насосної станції 85 метрів кубічних в секунду. Дамба стримує 9-метровий рівень води Тясмина та захищає від підтоплення 150 кілометрів узбережжя. Потужність дуже велика і вона захищає три райони – Кам'янський, Смілянський, Чигиринський район. Проїзди через дамбу тяжелі техніки, ці дренажні схеми всі руйнуються і погано фільтрується вода. І є шанс, що воно може розрушитися. Буде затоплення там, до критичної відмітки, підтоплення населених пунктів. Трьох районів, буде плохо. Стан гідроспоруди біля гирва Тясмина фахівці управління водних ресурсів називають незадовільним. І насосна станція, і дамба, яка є і мостом, і автомобільним шляхом, руйнуються і щорік просідають ще більше. Великою мірою сприяє руйнуванню рух фур, адже міст розрахований на навантаження до 5 тонн. Так склалось, я не знаю, з яких причин, це під час будівництва атомної електростанції, що якраз оцю частину дамби залучили до загальної дороги загального користування Канів-Дніпропетровськ. Ну, по ній перевозили матеріали і таке інше. І воно так, якби надалі відбувається ця експлуатація цієї дамби, чогось. Скільки разів ми зверталися, щоб, наприклад, забрала служба автомобільних доріг якраз би це покриття, експлуатувала його, вони відмовляються. Через інтенсивний рух вантажівок від асфальту лишилися тільки спогади. Дорога являє собою голі гранітні плити і ями між ними. Так хіба тут проїдуть, то не ями. Все ходове, колеса, диски гнуться і ходова. Все, всю муха. І радіатори прибивають. Наразі єдиним варіантом вирішення ситуації безпеки руху служба автомобільних доріг вбачає в об'їзді небезпечної дамби. Проте й об'їзний шлях довго не витримає таку кількість вантажівок. Щоб здійснити об'їзд, нужна проєкт від балансу утримувача. Погоджуємо по согласної схеми, скільки необхідно буде знаки установити по цьому об'єкту. Ми тільки можемо здійснити об'їзд по існуючим нашим дорогам, тобто обласна дорога, це Сесівка, Палаганівка, яка йде через Чигирин і виїзд туди. Це те, що реально можна зробити. Служба автомобільних доріг та районне керівництво Чигиринщини обіцяють взятися за справу у найближчий місяць. Кажуть, щоб відремонтувати дамбу, необхідно 5 років та мільйони гривень. Черкаська область має підійти до комплексного вирішення проблемних питань річки Тясмин. Це взагалі включається в цю обласну програму, яку ми минулого року затвердили, це охорона навколишнього природного середовища до 2020 року. І в тому числі стане базою для нового розділу, який вже завершується по збереженню розвитку малих і середніх річок на території Черкаської області. Ця захисна дамба – не єдина проблема Тясмина. Необхідно розчистити русло і відновити інші гідроспоруди, відремонтувати мости та вирішити проблеми підтоплення берегів. Проте затверджених планів та коштів на всі згадані роботи поки немає. Не дорога, смуга перешкод. Черкаські патрульні провели рейд, аби визначити, наскільки автодороги обласного центру придатні для експлуатації у весняно-літній період. У рейди з полісменами вирушила і наша знімальна група. Погана дорога та і все. Нема що тут балакати, і дорога страшна. А тут нет слов просто. Просто нет слов. Вже полчаса його переїжджаю. Ось ці 2 кілометри. Смуга перешкод, американські гірки – саме так характеризують черкаські дороги кермувальники. Це вулиця Героїв Холодного Яру. За результатами поліцейського рейду, вона в найгіршому стані. Водію вантажівки Івану їздити тут доводиться 5 разів на день. Тріщить, все тріщить, все сипеться, болти рвуться, ресори
Це, ну, менше не це, є людей ресори, балки випадають, розумієте? Там ями ж по пів метра ями. Вона є об'їзною міста Черкаси і призначена для руху транзитного транспорту, для того, щоб не заїжджали в місто і не зруйновували ті дороги, які призначені для легкових автомобілів. Наразі ми можемо бачити, що ця дорога є непроїжджаємою. Рушаємо далі. Вулиця Пацаєва теж не радує якістю асфальтного покриття, так само, як і проспект Хіміків. І там на гладенькому асфальті яма. Це вулиця Надпільна. Місцеві постійно просять обмежити рух вантажного транспорту. Та підстав для цього немає. На цій вулиці через велику кількість транспорту на будинках містян навіть з'явилися тріщини. Передбачено нормативно-правовими актами, які регламентують саме встановлення обмеження руху даних транспортних засобів. І підстав нині для того, щоб здійснити дані заходи, немає. Хоч ми прекрасно розуміємо жителів, які тут проживають, але згідно закону ми не можемо поступити інакше. І дані заходи вживаються, ну, обмеження руху транспортних засобів, тільки з рішення власника дороги. І це ще далеко не всі автошляхи у Черкасах, які потребують термінової реставрації. Тож управління патрульної поліції Черкас направило звернення до міського голови Черкаси з проханням прискорити проведення ремонту дорожнього покриття на вулицях. Нами подані пропозиції до Державного фонду регіонального розвитку щодо співфінансування, тому що вартість робіт близько 50 мільйонів складає по вулиці Героїв Холодного Яру, і бюджет, ну, по-перше, і ресурсно обмежений, і, по-друге, враховуючи, що це складова все-таки державної дороги, то державний бюджет повинен прийняти участь, щонайменше, на наш погляд, в ремонті цієї дороги. Ми і так, це другий рік, насправді, коли ремонтні роботи розпочинаються не в липні, після того, як бюджет, тендера і так далі, а як тільки дозволяє сонце і погода. СБУ затримала сепаратиста із Черкащини Владислава Чубера, голова сільського клубу та член виконкому більше 2 років. Житель селища Софіївка працював на ДНР. Спочатку публікував антиукраїнські статті у російських виданнях, згодом виїхав за межі Черкащини і зник. Як виявилось, чоловік служить у військових формуваннях ДНР. Нам потрібно розворачуватися і йти на Київ. Із такими закликами Владислав Чубур із ДНРівським позивним «Ямщик» звертався до українського народу. Свої переконання висловлював на російських каналах та сайтах. Газета «Новоросія» за 4 серпня 2016 року. Як стати сепаратистом? Останній рік перед початком служби в ДНР працював у селі Софіївка на Черкащині. Чубур Владислав Геннадійович працював у нас директором будинку культури. Членом виконкому він у нас був, і він був заступником голови виконавчого комітету. Всі люди любили його, поважали, підкармлювали, їсти йому. Ну, чесно, він наскільки був адекватний, що ви це мені кажете, що він воює проти нас, я не вірю в це. Він живе в цьому будинку у пенсіонерки. У селі навіть і не підозрювали про сепаратистські думки односельця. Проте кажуть, чоловік був дивний. Людина була дивна, можна сказати, із таким характером дуже дивним. Мав своє на увазі, робив, як мав він, за належне. Ну, не прислухався до голови сільської ради. Після зникнення чоловіка із села його розшукували, проте марно. Інформацію про Чубура збирав адвокат Ростислав Пилипенко. Приймає активну участь в бойових діях на стороні Донецької Народної Республіки, а саме інтербригада «П'ятнашка». Значить, зараз, якщо зайти в мережу YouTube і навести його позивний «Ямщик», то десь приблизно є декілька його відеозвернень, починаючи з травня по жовтень місяць, де він закликає то йти на Київ, то воювати, скажімо так, от за Новоросію. Численні програми із участю Чубура транслювались на російському телебаченні. Там він був і героєм Майдану, і журналістом Новоросії, і контуженим ветераном. Я бачив тих людей, які, виходить, спілкувалися з натовськими інструкторами. Да? Так. І вони ж вже руководили от цією от блокадою і, відповідно, ну, там устраювали провокації. Такі заклики не лишилися непоміченими. Антиукраїнську діяльність відстежували правоохоронці. У лютому співробітники управління СБУ у Черкаській області заочно оголосили терористу про підозру. А минулого тижня Владислава Чубура затримали. З
Встановлено, що з березня 2016 року мешканець Золотоніщини перебував у складі незаконного збройного формування та брав активну участь у протистоянні силам антитерористичної операції. З лютого 2017 року він був оголошений у всеукраїнський розшук. Йому також було оголошено заочно про підозру в вчиненні злочину, передбаченої частиною 1 статті 258/3 Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років. Затриманому обрано запобіжний захід. Зараз він перебуває в ізоляторі. Тривають слідчі дії. Непривабливі та небезпечні. У Черкасах щонайменше два десятки довгобудів. Вони не лише спотворюють архітектурне обличчя міста, а й несуть потенційну загрозу для черкасів. Чи мають майбутнє недобудовані споруди? Та хто у разі надзвичайного випадку нестиме відповідальність? Дізнавалась Юлія Норовкова. Безкоштовний квест-рум, пригоди і екстрим назвати можна будь-як, але визначення одне – це довгобуд. Майже у кожному куточку Черкас є споруди-привиди. На один десяток років довгобуду у районі де? Я себе, скільки пам'ятаю, цей будинок будується з самого дитинства. І якщо це його на цьому ж фундаменті збирається продовжувати, це небезпечно для жильців і для будівельників. Діти лазять і стрибають, кричать тут. Діти шкільного віку – ось хто найбільше полюбляє шукати пригод у таких місцях. Ну що ви зробите? Спотом віков, скільки существує земля, діти завжди знаходили собі приключення. Довгобуди поступово перетворюються на арт-об'єкти із розмальованими стінами і розкиданим сміттям. Силікатна цегла, з якої складено більшість із них, вже давно непридатна для експлуатації. Застій будівництва часто трапляється через нестачу фінансування. Нині ж земельні ділянки з довгобудами реанімують. Втім, небезпечних і аварійних споруд не бракує. Цю цифру з'ясовували десь років три назад. Ще була служба замовника, це не служба архітектора була, а служба замовника, це інше управління. Було йому доручено з'ясувати, скільки таких об'єктів є по місту. В принципі, наскільки я пам'ятаю, там щось їх під 30 чи щось таке. Багато було об'єктів, але туди входили всі різні об'єкти, і ТПшки, і ЦТП, і якісь недобудовані споруди заводського призначення, житлового, громадського і тому подібне. Не так давно у Корсунь-Шевченківському на підлітка, який розважався на довгобуді, упала бетонна плита. Доступ на територію тієї злощасної недобудівлі навіть не було огороджено. Нині дитина в лікарні, і йому необхідна чимала сума для імпланту плечової кістки. Цей будинок, то він давно вже стоїть, і з ним треба щось вирішувати. Бо Владіка забрали, повезли на Черкаси в больницю, а сусідка після того дітей знову там ганяла. Аби з'ясувати, хто має відповідати за нещасні випадки на території довгобудів, ми звернулися до юриста. З'ясувалося, що забудовник лише під час зведення багатоповерхівки відповідальний за безпеку на території будівництва. Наше законодавство забороняє органам місцевого самоврядування втручатися в конкретну господарську діяльність цього чи іншого забудовника і вказувати йому, яким чином йому охороняти чи не охороняти цю територію і наглядати за нею. Тобто місцева влада може лише просити забудовника встановити огорожу на місці, де колись проводилось будівництво. Сімейний кодекс України, перш за все, встановлює вимоги до батьків щодо нагляду за своїми дітьми і щодо проведення з ними виховної роботи з приводу того, що заборонено відвідувати певні місця, які не являються в загальному доступі. І тому притягти до відповідальності забудовника або власника об'єкта будівництва насправді майже неможливо. У багатьох довгобудів таки є майбутнє. Так, по вулиці Нарбутівській кілька тижнів тому почалась реставрація старої будівлі. Ситуація патова. В обласному центрі немає грошей, аби повністю профінансувати заклади профтехосвіти. Їх у місті 6. Готують робітничі кадри для різних галузей економіки – мулярів, автомеханіків, кухарів. З минулого року ПТУ в Черкасах утримують за рахунок міської скарбниці. Однак цьогоріч для неї цей тягар виявився заважким. Чи справді усе так безнадійно? Дивіться далі.
Розроблені заходи з економії дозволять заощадити всього 7 мільйонів гривень. Бракує ще 33 мільйони. Єдиний вихід – дофінансувати профтехосвіту, отримати допомогу з обласного бюджету. Адже на 100 учнів ПТУ – 60 – діти з районів. Опиту хочу просто набратися, бо хочу просто навчитися плитку ложити. Гіпсокартон ще ніколи просто не пробую, як воно крутиться. Це хочу навчитися трохи. Обрав цю професію, тому що цікаво якось будувати щось, строїти щось, вигадувати нове. В районі немає, вибір був очевидний, лише область, тому так і сюди поступив. Костя і Богдан – студенти вищого професійного училища будівельних технологій. Навчаються у Черкасах. Один із Чигирина, інший із Чорнобаївського району. В обох за плечима 7 місяців навчання професії. За півтора року будуть монтажниками гіпсокартонних конструкцій. Утім, звичайними робітниками хлопці себе в майбутньому не бачать. Збираються продовжувати освіту. Планую поступити в Харків, далі продовжувати навчання, так як подобається взагалі це все. Хочеться все-таки працювати будівельником. У нас навчається десь до 60% учнів з різних регіонів нашої Черкаської області. Інші діти навчаються з міста. Але чому більше йде з регіонів області? Тому що якось більше сільські діти, вони вибирають професію будівельника більше. Наші містяни спочатку йдуть в інститути, університети, а потім повертаються, знову таки повертаються до нас для того, щоб отримати робітничу професію. Географія їхніх абітурієнтів широка, погоджується директор училища Валентина Молоцило. Більшість хлопців і дівчат із районів Черкащини. В середньому кожного року тут здобувають будівельну професію до 400 учнів. Із минулого року заклад фінансується виключно із міської скарбниці Черкас. У 2016-му проблем не було, каже директорка. Виділених тоді грошей вистачало. Утім, цьогоріч все значно складніше. Переконана, що керівництво області мало б лояльніше ставитися до міської профтехосвіти і теж брати участь у фінансуванні навчальних закладів Черкас. Якщо нас залишать, ми самі просто не виживемо, ми не знайдемо. Ви розумієте, 5 навчальних закладів, 37 мільйонів. Це половина, всі навчальні заклади треба наполовину якби закривати. Тому що це тільки нам дали, тільки всього лиш половину, 50% нашого фінансування. Наприклад, якщо мені брати зараз по моєму навчальному закладі, то у мене зараз не вистачає з тими скороченнями, які ми вже зробили на сьогоднішній день, 3 мільйона 800 тисяч. Це питання браку фінансів, воно більше надумане, чим є об'єктивне, тому що сьогодні в Міністерстві фінансів за наполяганням Міністерства освіти створено стабілізаційний фонд, так звана стабілізаційна дотація, і всім тим закладам освіти, в тому числі професійно-технічним, яким не вистачає фінансування, Міністерство готове надати допомогу з цього фонду. Однак, скажімо, місто Черкаси не звертається з таким клопотанням до Міністерства і фінансів, і освіти. І, очевидно, я з цього роблю висновки, що, мабуть, ситуація не є критичною. Мережа профтехосвіти регіону – це 22 ПТУ. Вже другий рік вони фінансуються із обласного бюджету, за виключенням тих, що знаходяться у Черкасах. І їм також цьогоріч не вистачало грошей – понад 30 мільйонів гривень, відзначає начальник управління освіти ОДА Валерій Данилевський. Зокрема, бракує коштів на підняття зарплат і витрати на утримання навчальних закладів. Частково усунути дисбаланс вдалося завдяки внесеним корективам в бюджетні видатки на останній сесії облради. Загалом на підготовку робітників на всі профільні заклади в країні цьогоріч виділили більше 2 мільярдів гривень, зауважує посадовець. Ще 2,7 мільярда в резерві на випадок, якщо коштів забракне. І цього цілком достатньо, аби втримати профтехосвіту на плаву, вважає Валерій Данилевський. Сьогодні, наприклад, область пішла зовсім іншим шляхом. Ми всі вільні кошти, які були в нас по можливості на галузі, ми спрямували сьогодні на фінансування цих закладів, в тому числі. І завтра, якщо в нас на листопад-грудень не вистачатиме коштів, то область тепер вільно скористається своїм правом, звернеться про допомогу, і ми можемо отримати це фінансування. Більше того, я відсотків на 90 певний, що ми його отримаємо, бо ці кошти, 2,7 мільярда, передбачені саме на ці цілі. Тобто тут логічно, свої потратили, попросили, нам додали. Між тим, викладачі і керівники черкаських ПТУ все ще сподіваються, що владці міста і області таки порозуміються і досягнуть компромісу, аби уникнути фінансового колапсу.
Боротьба із суржиком. Безкоштовні курси для поглиблення знань української мови запровадили у Черкасах. Вперше в Україні викладатимуть на таких уроках для дорослих не професійні вчителі, а відомі черкасці. Долучитись до навчання можуть усі охочі. Організатори переконані, за 2 місяці цікавих та пізнавальних занять черкасцям вдасться покращити рівень знань солов'їної. Не чашка, а горнятко, не баня, а лазня, не плаття, а сукня. Боротьбу із суржиком оголосили у Черкасах. Містяни уже кілька тижнів пізнають глибини української мови. Вікторія Гальмакова за місяць не пропустила жодного заняття. Каже, дізналась чимало нових слів. Багато вивчили. Скажімо так, у нас був Валерій Левкович, він нам дав домашнє завдання, буду перевіряти пізніше. Ви знаєте, що? Це було перше заняття. Я б зараз це домашнє завдання виконала по-другому, мабуть, буду переробляти. Викорінити слова «паразити», «суржик» та спілкуватися українською. За 2 місяці слухачі глибше вивчать 16 тем. Серед 20 учасників і 73-річний Олександр Самков. Ну, як воно не смішно, я пишу книжки на українській мові, не знаю, чи мову. Російські звороти в основному страждають від цього. Треба опановувати рідну мову. Пробую ділитися набутими тут знаннями з своїми близькими. Вперше в Україні навчатимуть містян не звичайні філологи, а відомі черкасці. Серед векторів – актор, лікар, журналіст та письменник. Для мене це дуже важливо, тому що я працюю на сцені, працюю з українською мовою. Я працюю в українському театрі, драматичному. І була навіть така ситуація, коли тільки приїхав в театр, мені дали велику роль. Але потім на цю роль призначили іншу людину, тому що погано дуже володів українською мовою. Сьогоднішня лекція стартувала із теми «Офіс». Ділилась досвідом засновниця Черкаської школи етикету Олександра Буйвол. Жодна людина, яка сидить отак, або жінка сидить отак, ніколи не може бути поважним представником бізнесу. В основі курсу – посібник «Українська за 20 уроків» мовознавця Олександра Авраменка. Вибір векторів не випадковий. Я вважаю, що люди, які кожного дня не по своїй фаховій приналежності спілкуються українською мовою, а в побуті спілкуються, вони можуть більш навчити таких пересічних мешканців Черкас. Курси української триватимуть більше місяця, а ті, хто не встиг долучитися до процесу, матимуть таку можливість восени. Малий симфонічний оркестр став академічним вже чверть століття. Цей колектив збирає аншлаги і кожного сезону неодмінно дарує шанувальникам нову концертну програму. Своє 25-ліття колектив зустрів на сцені тет-а-тет із глядачем в обласній філармонії уперше. Справжній ювілей вже нині академічного симфонічного оркестру вільних місць не було. Не вперше у глядацькому кріслі на концерті симфонічного Тетяна Місюра. Шанувальниця колективу відзначає, його манера виконання впізнавана із перших нот. За що музиканти заслужили любов, відданість і широку аудиторію. Дуже багато років ходжу на всі його концерти, люблю Дяченка, і всі мої подруги ходять. І завдяки цьому колективу ми відкрили для себе композиторів, які не були популярні раніше в Україні. Бортняцький, Вівальді, Глисенко і Моцарт, Скорик і Гайден. У репертуарі симфонічного оркестру – українська світова класика. Музичні шедеври колектив виконує віртуозно. А починалося усе у 92-му. На аматорському рівні, пригадує екс-директор філармонії Анастас Петраускас. Саме він запросив колектив на обласну сцену. Він пройшов шлях, на мій погляд, такий дуже важкий, терністий, але ж вони загуртувались добряче, підібрали кадри, і ми їх запросили до філармонії, вони перейшли до нас працювати, і навіть без всяких, там є такі, що, як би сказати, бюрократичні перепони, треба було їх розформувати, потім конкурс, це так повинно було бути. До 2012-го оркестр був камерним і лише останні 5 років – симфонічний. На питання, в чому запорука успіху у глядача, незмінний художній керівник і диригент оркестру Олександр Дяченко відповідає просто. Праця, праця і ще раз праця. На сьогоднішній день ми граємо як і симфонічну музику, так і в нас є програми камерного оркестру.
Так що я думаю, що це дуже добре, це надихає нас на подальшу творчість і дає нам наснагу. По-перше, це їхній професіоналізм, це перше. По-друге, у них чудовий менеджмент, тому що вони вміють це зробити, вони вміють продати себе, вони вміють показати, вони вміють підібрати чудовий репертуар, запросити чудових виконавців, одних з самих кращих в Україні, а то, можливо, з Європи, вони так частенько в них бувають. Керівники Черкащини відзначили заслуги ювілярів почесними грамотами та офіційно повідомили про надання профільним міністерством Черкаському симфонічному оркестру нового статусу. До речі, академічний – не просто пафосний додаток до назви колективу, зауважує начальник управління культури облдержадміністрації Олег Островський. Зараз буде оновлення музичних інструментів заплановано. Заплановано надбавка 10% до зарплати музикантів за названня академічний, а 10% для музиканта – це теж кошти, і це підтримка і культури, і всієї музики, і в цілому симфонічного оркестру. Кореспонденти ЧСН тримають руку на пульсі подій. Стежте за нашими випусками. Ви дивились ЧСН постфактум. Вдалих і теплих вам вихідних.